Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Вітаю вас, шановні глядачі. Час новин на телеканалі СТС. Я Катерина Дяченко. Сьогодні 23 грудня і про події четверга розкажемо далі у випуску. Дефіцит понад 200 мільйонів гривень. Депутати облради ухвалили бюджет Сумщини на 2022 рік. Зараз коїться те ж саме. Зараз буде ліквідовані навчальні заклади. Для того, щоб зекономити бюджет. З 24 грудня на Сумщині прогнозують снігопади та сильний вітер. Очікуємо сніг, мокрий сніг, хуртовина, посилення від. Сумщина із бюджетом. Попри те, що його дефіцит складає понад 200 мільйонів гривень, депутати ухвалили головний кошторис області на 2022 рік. Як це позначиться на життєдіяльності Сумщини, дивіться далі у сюжеті. 22 грудня у Сумах відбулася остання цьогорічна сесія облради. На порядку денному більше 40 питань та головне – ухвалення бюджету на наступний рік. Перед початком засідання виступив голова облради. Я обіцяв, що пріоритетом моєї роботи буде питання економіки області та побуту її жителів. Ви мені довірили керувати обласною радою. За цей рік я зробив усе для вирішення цих питань. Та частина депутатів так не вважає. І все через головний кошторис області. Фракції «За майбутнє», «Батьківщина» та «Наш край» вбачають в ньому низку недоопрацювань з боку облради. Рента знижена за нафту, да? Знижена показники додаткової дотації, знижені. Власні доходи по багатьом об'єктам, які залежать від нашої роботи, роботи як обласної ради, так і управління майном, знижені. І ці питання ніхто не вирішував. Депутати певнять, бюджет не збалансований, оскільки видатки розвитку в ньому не закладені. А це, в свою чергу, негативно вплине чи не на усі галузі – освітні, медичну, соціальну тощо. Зараз буде ліквідовані навчальні заклади. Для того, щоб зекономити бюджет, щоб вижити, вибачте, 22-му році. Депутати вносили свої пропозиції щодо шляхів наповнень бюджету, але їхню думку не врахували. Ми мусимо міркувати і мислити ширше. Ми мусимо знайти кошти, як зробити більше. Ми неодноразово пропонували альтернативу. Саме в чому? Є рента від надходження газу та нафти, яка надходить, частина надходить до Сумщини. Ми кажемо, що вся рента повинна надходити до нашої області. І це дасть можливість не скорочувати наші навчальні чи медичні заклади. Це дасть можливість заробити бюджету більше. Попри позицію трьох фракцій, головний кошторис все ж ухвалили. За проголосували 34 депутати і 49 присутніх. Рішення прийнято. По фракціям буде. Ірина Дворниченко, Віталій Старостенко. Новини СТС. Сумська обласна дитяча лікарня отримала відзнаку МОЗ. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив директор Ігор Змисля. Заклад отримав нагороду за лідерство в трансформації системи охорони здоров'я. Сумська лікарня стала однією з чотирьох закладів, що отримали спеціальну відзнаку. Такі ж нагороди відтепер має Волинь, Київ та Львів. Температура повітря підвищиться, натомість почнуться хуртовини з мокрим снігом. Із п'ятниці на Сумщину прийде негода, прогнозують синоптики. Через снігопади і сильний вітер ускладниться ситуація на дорогах. Як за таких умов поводитись водіям і пішоходам, дізнавались мої колеги. Останніми днями на Сумщині встановилась суха та безвітряна, хоч і морозна погода. Втім, вже відзавтра синоптики очікують на вітер та опади. Сьогоднішній ніч очікується марно з прояснення, температура повітря мінус 12-17 градусів, а вже завтра з другої половини дня очікуємо сніг, мокрий сніг, хуртовина, посилення вітру. На вихідних температура суттєво підвищиться до 2-7 градусів морозу. Вже з 25 грудня очікується покращення погодних умов, атмосферний фронт пройде, буде хмарна з проясненнями погода, температура повітря знову буде знижуватись в день до мінус 2-7 градусів. Через снігопади ускладниться дорожній рух, зокрема на міжміських напрямках, застерігають рятувальники. У минулому році з допомогою спецтехніки вони витягли з снігових заметів десятки машин. Вивільнялось так, як і приватні автомобілі, в першу чергу карети швидкої допомоги, автобуси. Загалом в минулому році
близько півсотні було вивільнень. Рятувати водія та пасажирів вже доводилось і в цьому році. Зовсім нещодавно, 19 грудня, наші білопільські рятувальники виїжджали на автодорогу, а саме автодорога Суми-Білопілля поблизу села Горобівка. Автомобіль, здавалося б, внедорожник Kia Sportage, в якому знаходилось четверо людей, через те, що була вже в нас, кажу, вже почав сніг випадати. Оцей автомобіль внедорожник і четверо людей опинилися в кюветі. Тож водіїв закликають не виїжджати в негоду без крайньої потреби та не паркуватися обабіч доріг, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. Якщо ж поїздки за місто не уникнути, радять виконувати правила безпеки. В першу чергу перевірте наявність пального в баку, запасіться теплими речами, гарячими напоями. Перегляньте, щоб в вашому транспорті було як трос, так і лопата. І водіїв, і пішоходів просять тепло вдягатися. І з початку тижня на Сумщині вже траплялись випадки обмороження. Тетяна Мостіпан, Михайло Омельченко, новини СТС. Порушення правил встановлення та використання пічного опалення призвело до низки пожеж на Сумщині. У Білопіллі спалахнула покрівля житлового будинку. Господар травмувався, намагаючись самотужки подолати пожежу. Приватні будинки горіли також в Лебединській та Косівшинській громадах. На Конотопщині вогонь охопив літню кухню. У всіх випадках існувала загроза поширення вогню на сусідні будівлі. Припустимою причиною виникнення пожеж стало порушення вимог безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення. Для запобігання таких пожеж кожен з нас повинен слідкувати за станом своїх обігрівальних приладів, а також вчасно усувати виявлені у них недоліки. У Сумах патрульні затримали нетверезого водія. Рівень алкоголю в його крові в 16 разів перевищував допустиму норму. Поліція зупинила чоловіка, бо не вмикав світло фар та підозріло маневрував. Пізніше з'ясувалось, що водій позбавлений права керування, бо вже сідав за кермо п'яним у цьому році. Чесно говорив, чесно. Я п'ю з января місяця. Що, год уже п'єте чи що? Так. Да. Чоловік, який вийшов із керма, ледь тримався на ногах, він мав ознаки сильного алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і результат огляду, який 48-річний чоловік пройшов на місці зупинки. Прилад Рагер показав результат 3,27 проміли алкоголю, що в понад 16 разів перевищує допустиму норму. На Сумщині поліцейські викрили спілку шахраїв, які розміщували в інтернеті фейкові оголошення про працевлаштування у різних регіонах України. У телефонній розмові з жертвами афери зловмисники повідомляли, що для отримання роботи необхідна медична довідка, яку можна купити через нібито їхнього лікаря. Після того, як громадяни переказали кошти шахраям, ті одразу переставали виходити на зв'язок. Зловмисниками виявилися три жителі Чернівецької, Чернігівської та Сумської областей. Одному шахраю поліцейські повідомили про підозру. Правоохоронцями одночасно проведено 4 обшуки в вказаних областях, у ході яких вилучена велика кількість мобільних телефонів, сім-карт, платіжних банківських карток різних банків України, записники з інформацією про здійснення грошових переказів. На даний час вирішиться питання про повідомлення про підозру іншим фігурантам даного злочину. На автодорозі Шостка-Кролевець патрульні зупинили вантажний автомобіль, водій якого перевозив 500 хвойних дерев. Як з'ясували правоохоронці, відповідних документів на це у кермувальника не було. В ході перевірки документів на вказані хвойні дерева працівники поліції виявили ознаки їх підробки. На місце події негайно виїхала слідча оперативна група. Автомобіль з хвойними деревами вилучено та поміщено на штрафмайданчик. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Ось так минув четвер на Сумщині. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію СТС. Адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю вам гарного настрою. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.